Порушечений дах, вибиті вікна та тріщини всередині. Такі наслідки від ворожих обстрілів отримали власники одного із будинків в Кривому Розі. Від прильотів вони постраждали аж двічі. Тепер же намагаються хоч трохи це ліквідувати. Це 66-річна пані Валентина. І хоч на перший погляд вона виглядає спокійною, але це не так. Жінка досі з жахом згадує, коли її оселя та сім'я потрапили під обстріли російських окупантів. Коли майже 25 років тому переїхали родиною в цей будинок біля Карачунівського водосховища, навіть не думали, що його місце розташування зіграє з ними колись злий жарт. Вперше по цьому об'єкту загарбники випустили ракети 14 вересня та тероризували мешканців ще кілька днів опісля. Тоді житлу Валентини Олександрівни значно дісталося, і лише привівши все хоч до якогось ладу, ситуація знову повторилася вже в ніч з 2 на 3 жовтня. Воно єлі держиться на отій железці, що зверху. Бачите? Воно все. О, це так вибило, да. Оце, от ця железка, вона ж повинна бути закриватися, вона ж ніяк не закривається, ніяк. Оце це окно так і є. А тут стекол немає. Бачите? Оце одне стекло є, а у нас 3 стекла, а ті стекла побиті. Під час другого разу оце вирвало от це окно. Серйотка. Ну і тоді воно нарушило, але воно держалося, хоч тут внизу трошки держалося. А ще тріщини на стелі та стінах, вибиті двері, розбите скло та побитий дах. Місцями навіть просвічувалася сама покрівля. Жінка каже, в домі давно розпочали ремонт, в деяких кімнатах вже завершили, а в інших процес тривав. Але тепер не знає, що із самим фундаментом, чи витримає він після цих ударів. І хоч намагалися попередити наслідки прильотів, та це виявилося марним. Оце тут позабивали окна. О. 2 жовтня, ви кажете, оце от этот щит геть вирвало і на огороді був. Це після того, як шифер встановили, шиферіне ось кусок випало. О. І бачите, воно як косокриво вже стало, хоча ділили хорошо, хлопці. Але найбільше Валентина Олександрівна згадує саме 14 вересня. Тоді сталося найстрашніше. Під час обстрілів постраждала її 17-річна онука. Сама жінка в той момент знаходилася в літній кухні, якій так само дісталося, як і будинку. Так почула потужний вибух. Що це було, не одразу навіть зрозуміла. Однак стрімголов помчала до будинку. Тут дим піднявся, летіли дерева на мост. Я забігаю до внучки, одягайся скорей, ми будемо тікати. Вона стоїть така розтеряна, вона не знає, бабушка, от сумка з документами. Я хватаю цю сумку, о, і ми вибігаємо тікати. Тут наступні 2 ракети летять. Опять як шарахнуло, о, вона... Ми вже чуть-чуть втекли, а вона каже, бабушка, я забула документи, я забула паспорт. Я кажу, не вертайся, не вертайся. Вона мене не послухала, вернулася. І тут опять, третій раз 2 ракети. У вересні удар був такої сили, що рідні дівчини кажуть, її аж перекинуло. Після цього вона на 2 тижні опинилася на лікарняному ліжку. Медики встановили, що Діана отримала контузію середньої складності, струс мозку та забій спини. Зараз дівчина досі чує шум у вухах, приймає пігулки та страждає від нічних жахіть. Мы месяц после этих обстрелов ездили на инвалидной коляске, даже больше. Сказали, надо будет восстанавливаться 2 года. Так нам сказал врач. Ничего страшного, в принципе, да. Надеемся просто на молодой организм. Она встанет, она пойдет, и она уже ходит. Это уже плюс. И 2 года мы будем как бы восстанавливаться. Этому ребенок я хочу поднять ее на ноги. На місці побувала міська комісія, що фіксує збитки та масштаби руйнувань, спричинені вибухами. Родина також отримала одноразову грошову допомогу від міста в розмірі 10 000 гривень. Але сім'ї досі потрібні кошти на реабілітацію постраждалої дівчинки. Зараз є потреба в ліках, курсі масажів та роботі з психологом, аби подолати отриману травму. Номер банківського рахунку родини ви бачите на своїх екранах. Якщо бажаєте допомогти цій сім'ї копійкою. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.